В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Грибунчук. Тема нашого ефіру – захист дітей, постраждалих від війни в Україні. В наших гостях – Віталіна Серебрянська, юристка громадської організації «Правозахисна група Січ». Я вас вітаю. Власне, ваша команда, так, правозахисників, займаються в тому числі і так цією темою – захистом прав дітей, захистом прав військових і, в принципі, всіх, кому це потрібно. Почнемо з статистики. Чи є цифри, скільки дітей постраждало внаслідок війни? Так, є офіційна статистика, нам її надало Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. І наразі нам відомо, що в Україні проживає близько 70 тисяч дітей, які постраждали внаслідок війни в Україні. Близько 2 тисяч дітей із загальної кількості отримали фізичні ушкодження. Це поранення, це захворювання внаслідок війни. І близько 60 тисяч із цих дітей отримали психологічні травми чи зазнали психологічного насильства. Як юрист і як правозахисниця, вже з дітьми я працюю з 2014 року, з дітьми, які спочатку постраждали від конфлікту на сході України, тепер вже страждають від війни в Україні. Наша організація активно займається вивченням потреб цих дітей, правозахистом цих дітей. З якими саме зверненнями приходять до вас діти та родини, які постраждали через війну? Звернення дуже різні. Вони надходять кожного тижня, і вони стосуються як отримання офіційного статусу дитини, постраждалої внаслідок війни, так і отримання інвалідності дитини, яка отримала травму чи захворювання внаслідок війни. Також люди звертаються для оформлення тимчасового прихистку для дітей, які залишились без батьків та без піклування під час війни, для оформлення опіки та піклування над дитиною. Звертаються, якщо порушені були освітні права, звертаються за роз'ясненням, які взагалі є пільги, так, і права для дітей, які постраждали внаслідок війни. Чи є реабілітаційні програми, до кого можна звернутися, щоб отримати якусь психологічну допомогу. З такими питаннями приходять найбільше зараз звернень, саме таких. Скажіть, будь ласка, чи є от наразі той самий офіційний статус дитини, яка постраждала внаслідок війни, і хто на цей статус може розраховувати, як можна його отримати? Статус дитини, постраждалої внаслідок війни, дійсно є офіційний. Однак порядок, за яким надається такий статус, він застарілий. Він був прийнятий ще у 2017 році. І з того моменту не змінювався. І претендувати на нього зараз можуть тільки ті діти, які офіційно мають статус внутрішньопереміщеної особи. Тобто діти, які проживають в Дніпрі, наприклад, і потрапили під обстріл, отримали поранення, вони не можуть претендувати, на жаль, на статус дітей, постраждалих внаслідок війни. І в законі про охорону дитинства, і в порядку, який передбачає надання такого статусу, чітко зазначено, що право на цей статус мають діти, які мають статус ВПО, і батьки або люди, що опікуються цією дитиною, мають надати довідку внутрішньопереміщеної особи. Якщо така довідка не надається, то відповідно і статус дитині, постраждалої внаслідок війни, не надається. І ми зараз активно працюємо над тим, щоб цю норму змінили і щоб діти, які дійсно постраждали внаслідок війни і які потребують додаткового соціального захисту і допомоги, змогли отримати офіційний статус дітей, постраждалих внаслідок війни. Ми наразі маємо, добре, 14 січня в Дніпрі сталася трагедія, ракетний удар, і там постраждала не одна дитина. Так. Загинула не одна дитина. І, тобто я вірно розумію, що діти, так, які вижили, не можуть мати такий статус через прогалини в законодавстві? Так, це дійсно так. І вони не можуть розраховувати навіть на ту єдину пільгу, яка зараз є для таких дітей, це безкоштовне харчування в школі.
То, власне, соціальні гарантії, такі, які передбачає цей статус, це є щось ще, крім харчування? На жаль, ні. З 2014 року правозахисна група «Січ» намагається просувати закон про соціальний та правовий захист дітей, які постраждали внаслідок збройних конфліктів та війни в Україні. Однак досі жодних соціальних гарантій, жодного додаткового захисту для цих дітей не було передбачено на законодавчому рівні. І окрім безоплатного харчування, яке забезпечує навіть не держава, а місцеві органи самоврядування, нічого для цих дітей не передбачено. Наразі в Верховній Раді України знаходиться проєкт закону на розгляді про соціальний захист дітей, які постраждали внаслідок війни в Україні. Він допрацьовується, однак він досі ще не прийнятий. Цей закон мав би передбачити додаткові соціальні гарантії для дітей, там компенсації при пораненні, додаткові реабілітаційні заходи психологічні, соціальні, медичні. Цей закон мав би передбачити додаткові освітні можливості для цих дітей. Однак він досі на розгляді і досі не прийнятий, незважаючи на те, що в Україні вже офіційно 78 тисяч дітей, які постраждали від війни. І із цих дітей близько 2 тисяч отримали поранення. І майже 90% з цих дітей, за офіційними даними, зазнали психологічного насильства. І, відповідно, ці діти потребують захисту, потребують реабілітації. І саме тому ми займаємось правозахистом і адвокатуємо права таких дітей. Якщо говорити детальніше про потреби так постраждалих внаслідок війни дітей, які вони? Ми, по-перше, проводимо опитування регулярно в шелтерах в Дніпрі, проводимо опитування тих осіб, які звертаються до нас. Це сім'ї з дітьми. В цих сім'ях проживає від 2 і там до 14 дітей. Відповідно, вже ми провели опитування близько 200 таких сімей, дітей там проживає більше, ніж 200. І всі ці сім'ї зазначають, що вони потребують соціального супроводу, соціальної допомоги, в плані того, що всі люди, які до нас звертаються і які проживають в шелтерах, вони пережили травмуючі події і потребують психологічної допомоги, потребують житла. Відповідно, і діти також проживають не в зовсім придатних для життя умовах. Діти також пережили травмуючі події, і вони також потребують психологічної реабілітації. Крім того, за даними по опитуванню, яке ми проводимо, 100% цих сімей зазначили, що вони потребують поліпшення житлових умов. І ті умови, в яких зараз проживають діти, в тих же шелтерах, і деякі сім'ї знімають так житло, а деякі сім'ї взагалі втратили житло, якщо ми будемо казати про обстріл в Дніпрі. Так? Бо з нашої точки зору, з точки зору правозахисників, ті діти, які пережили обстріл, вони також є постраждалими від війни, і ми також опитуємо їх сім'ї. Ці діти першочергово потребують забезпечення житлом, хоча б соціальним, хоча б тимчасовим. По-друге, психосоціальної реабілітації і додаткових медичних гарантій. Це стосується і протезування. Протезування такими засобами, які були б високоефективними, щоб дитина могла продовжувати звичний спосіб життя. Якщо дитина займалась спортом, то відповідно вона
має продовжити займатися спортом, наскільки це буде можливо, з протезом, наприклад. Да? Якщо дитина раніше могла хоча б ходити, і вибуховою хвилею її віднесло так до стіни, і вона вдарилась, то дитина має право отримати безкоштовну операцію і продовжити своє звичне життя, і продовжити ходити. Однак наразі законодавчо не передбачено додаткових медичних навіть гарантій, щоб ці діти забезпечили хоча б свої медичні так, потреби в медичному обслуговуванні і потреби в операціях, протезуванні і так далі. Ну, от такі потреби наразі в дітей. Першочергові медичні, житло і реабілітація. Дуже дякую вам, пані Віталіно. Ви принесли з собою так ролик, на якому зображено це відчуття болю та, власне, постраждалих дітей. Тож, давайте подивимося уваги на екран. Отже, щойно ми переглянули ролик. Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього, про ідею створення, що хотіли сказати цим. Ну, цей ролик створювався в рамках проєкту за сприяння Європейського Союзу та Данської Ради у справах біженців. Цей ролик створювався правозахисною групою «Січ». Ідея так виникла в Ольги Волинської, нашої виконавчої директорки, створення цього ролику. А чому виникла ця ідея? Бо ми багато працюємо, знову ж таки, з дітьми, і ми багато знаємо історій та кейсів цих дітей. І ми дуже пропагуємо ідею, що і суспільство, і наша держава мають активно захищати права таких дітей. І наразі мають бути прийняті системні норми на захист прав таких дітей, дітей, які постраждали внаслідок війни. Як думаєте, розповсюджувати цей ролик, адже, мені здається, його повинні побачити?
Ну, мабуть, в соціальних мережах, на сайті, серед наших партнерів. Сподіваємось на допомогу засобів масової інформації, відповідно, і на сприяння органів державної влади також ми сподіваємось, тому що ми звертались неодноразово до органів державної влади, зокрема, і до Міністерства соціальної політики, і до омбудсмена дитячого. Нам відповідали, що з нами готові співпрацювати, і до нас, і до дітей – готові прислухатись. Добре. Але рухаємося далі. Адвокація. Які пропозиції наразі мають так правозахисники для особливого статусу дітей, постраждалих внаслідок війни? Ну, це те, про що я вже зазначала. Наразі ми пропонуємо Міністерству соціальної політики внести зміни в ту існуючу постанову, яка передбачає отримання статусу дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, щоб не тільки діти внутрішньо переміщені особи могли отримати цей статус, а діти, які також постраждали, однак не мають статусу внутрішньо переміщеної особи і ніколи не переїжджали і не переміщались з місця свого проживання. Щоб ті діти, які в Харкові, в Дніпрі, в інших містах України продовжують проживати, однак зазнали обстрілів, зазнали поранень, зазнали психологічного тиску від агресії Російської Федерації, щоб вони також змогли отримати офіційний статус і також могли претендувати на додатковий соціальний захист. Угу. Скажіть, будь ласка, власне, які саме медичні гарантії необхідні дітям, які отримали поранення чи захворювання внаслідок бойових дій? От що це саме має бути? Наразі, на жаль, в Україні діти, які отримали поранення, вони так мають право на медичне забезпечення, але на тому рівні, на якому маємо всі ми, всі громадяни України. Тобто є сімейний лікар і дитина або сім'я, так, яка постраждала, може звернутися до сімейного лікаря і отримати допомогу медичну в тому обсязі, в якому вона передбачена для всіх інших громадян України. Однак ми всі розуміємо, що ті захворювання і ті поранення, які дитина могла отримати від війни, для їх, скажімо так, подолання чи для допомоги медичної дитині необхідно більше медичних заходів. Зокрема, це може бути і протезування. Так, дійсно, діти, які отримали інвалідність, вони мають право отримати протези в Україні. Однак ці протези, за нашими даними, знову ж таки, за нашими зверненнями і кейсами, ті протези, які діти отримують в Україні, вони не такі якісні, і їх функціонування не забезпечує потреб дитини. Тобто ті діти, які жили повноцінним, вели повноцінний спосіб життя і були активними, вони не можуть повноцінно далі продовжувати жити з цими протезами. Крім того, якщо дитина росте, відповідно, протез треба змінювати. Дитина не зможе ходити з одним протезом, як це передбачено законодавством, що от людина отримала протезування, дитина так отримала протезування і далі вже за свій рахунок обслуговує себе і протез. І батьки не мають коштів так на додатковий протез, на зміну такого протезу. І ми виступаємо за те, щоб в законодавство внесли зміни, щоб, по-перше, діти, які потребують протезування, змогли отримувати безкоштовне протезування за рахунок держави за кордоном, щоб такі протези були більш функціональними. Також ми виступаємо за те, щоб діти, які постраждали внаслідок війни, змогли отримати вторинну медичну допомогу, тобто це мають бути безкоштовні операції з безкоштовними ліками, хоча б в тому обсязі, наскільки так це можливо забезпечити державою. Відповідно, якщо там Нурофен
можуть дитині придбати, то батьки придбають дитині Нурофен. Але якщо це дороговартісні ліки, які не під силу купити батькам, то, на нашу думку, держава могла б взяти на себе таке зобов'язання забезпечити дитині так ці ліки. І відповідно операції, і вторинне втручання, і вторинне лікування дитини. І також ми виступаємо за те, щоб в закон про медичну реабілітацію ці діти також були включені, і щоб ці діти змогли отримати медичну реабілітацію в подальшому. Ну, от такі в нас наразі пропозиції. От можна детальніше про реабілітацію? Чи наразі вона хоч якось передбачена і якою має бути саме реабілітація? Наразі передбачена реабілітація для тих осіб, які мають інвалідність. Проте безкоштовної медичної реабілітації для дітей, як і психологічної, як і соціальної, які постраждали внаслідок конфлікту, такої реабілітації немає. І батьки наразі, якщо і отримують реабілітацію, то тільки за рахунок міжнародних організацій, так і волонтерських організацій, або за свій власний рахунок. Яка це має бути реабілітація? Якщо дитина отримала інвалідність, відповідно, це має бути медична реабілітація, щоб дитина змогла відновити своє здоров'я. Реабілітація може бути різною, як в реабілітаційних закладах, так і в закладах оздоровлення, про які ми знаємо, там санаторії, так будь-які. Це треба дивитись на потреби дитини безпосередньо. Також, наскільки нам відомо, більше 60 тисяч людей, дітей, які постраждали внаслідок конфлікту, вони мають психологічні проблеми, оскільки вони, коли отримували цей статус, вони проходили співбесіду з психологами, проходили експертизу, і це було виявлено Міністерством соціальної політики, що більше 60 тисяч дітей потребують психологічної реабілітації та допомоги. Однак від держави таку допомогу ці діти не можуть отримати. Так, діти можуть звернутися до шкільного психолога. Це передбачено законодавством. Дійсно мають діти таку можливість. Однак ми розуміємо, і батьки цих дітей розуміють, що з дітьми, які пережили конфлікт, які пережили війну, мають працювати психологи, які розуміються на темі травми війни і конфлікту, а не шкільний, звичайний психолог. Або шкільні психологи мають бути навчені працювати з такими дітьми. І діти, які пережили війну, вони мають проходити діагностику у психолога, на нашу думку і на думку батьків таких дітей, опікунів таких дітей, щоб з'ясувати взагалі потребу в психологічній допомозі і реабілітації. І, на нашу думку, має бути соціальна реабілітація. Вона має передбачати соціалізацію дитини в подальшому, якщо дитина пережила травмуючі події або переїхала так, на нове місце. Це може бути соціальний супровід, він передбачений нашим законодавством, проте не для дітей, які постраждали внаслідок конфлікту, наприклад, для дітей-сиріт передбачений, а для дітей, які постраждали внаслідок війни, такий супровід не передбачений. На нашу думку, було б доцільним, якщо б соціальні працівники надавали б посильну допомогу, хоча б інформаційну, для дітей і для батьків щодо соціального забезпечення, щодо правового забезпечення. Таким чином. А якою є роль батьків от саме в боротьбі за права, за захист постраждалих дітей, на вашу думку? Батьки активно співпрацюють з нами, як з правозахисниками. Однак батьки, так як і діти, також страждають від війни. І в батьків наразі, як на мене, замало ресурсу, щоб ще й виборювати щось. Вони і так постраждали від війни, їм хочеться забути про ті події, які вони пережили,
і вони намагаються продовжувати жити звичайне життя і забезпечити першочергові потреби дитини в житлі, в їжі, в одягу. І наразі активно працюють над захистом і над просуванням прав дітей, які постраждали внаслідок війни, ті батьки, які приїхали з Донецької, Луганської області ще в 2014 році. Ті батьки, які пережили війну і в яких є діти, постраждали внаслідок війни з 24 лютого, так вони звертаються по допомогу, однак вони зараз не готові боротися і не готові говорити. Однак вони кажуть в розмові і кажуть в анкетах, які ми їм надаємо, про потреби дітей. І знову ж таки, тут держава також могла б сприяти вивченню потреб дітей, які постраждали внаслідок війни, бо соціальні служби мають право проводити також анкетування і вивчення потреб дітей. І так чи інакше, батьки приходять до соціальних служб, і деякі соціальні служби намагаються допомогти батькам, за нашою інформацією. А після деяких соціальних служб батьки вимушені звертатись до юристів за допомогою для отримання статусу того ж, так, для роз'яснення, там, чому моя дитина не може отримати так статус. Бо... І ми пояснюємо, що, на жаль, наразі існують норми, які дискримінують в якійсь мірі вашу дитину, тому що ваша дитина не є внутрішньо переміщеною особою. Але ми працюємо над цим. І тоді батьки, так, вони долучаються, вони починають писати з нами звернення, писати листи. Але їм потрібна підтримка та допомога в цій боротьбі. Самі вони не готові до боротьби. Дуже дякую вам за інформацію, за важливу розмову. Чого б вам хотілося наостанок побажати дітям України і їхнім батькам? Ну, мабуть, дітям України я б хотіла побажати, щоб вони залишалися дітьми, щоб вони залишалися при цьому веселими, щоб вони залишалися мрійливими і не забували про свої мрії. І щоб вони розуміли, що є люди, на яких вони можуть розраховувати, і які готові прийти на допомогу їм. І так само батьки. Я б хотіла сказати, що батьки також можуть розраховувати на нас, на правозахисників, на правозахисний рух в Україні. І на державу також, я думаю, батьки можуть розраховувати, щоб ніхто не губив мрії і надії на те, що світ добрий і світ може допомогти справитися з будь-якою проблемою. Дякуємо вам за вашу роботу. І вам дякую. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Віталіною Серебрянською, юристкою громадської організації «Правозахисна група Січ» про захист дітей, постраждалих від війни в Україні. З вами була Анна Грибунчук, вечірній прес-центр. Дякую, що нас дивилися.